На часі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Лавандовий край або український Прованс планують створити у Городоцькому районі. Автор ідеї – жителька городка Ольга Слободянюк. Жінка каже, мріяла побачити лавандові поля Західної Європи та перейняти стиль французького Провансу для бренду свого району. Ольга Слободянюк уже виготовляє сувенірну продукцію з лавандою, пече пряники та робить букети. Для мене лаванда просто це моя давня мрія. Взагалі Прованс, так як я творча людина, мене це здавна цікавило, і тому я там не була, звичайно, і ця мрія також побувати, але хотілося, щоб це було в нас, щоб от зацвіла ця квітка. І я розуміла, що сама я не можу нічого такого зробити, тому що це великий процес і важкий. Тому така виникла ідея піти до місцевої влади, запропонувати це як проєкт для міста, щоб це був як наш бренд. Ідею створення лавандового краю міська і районна влада підтримали, каже Ольга Слободянюк. Голова Городоцької РДА Олена Матвійцева каже, проєкт на стадії розробки та розрахований на перспективу. Проєкт не сьогоднішній, ви розумієте, це на майбутнє, що якраз тут можна і самозайнятість населення, тут можуть просто, молодь може повертатися до нашого міста, можуть працювати над тим, вони настільки креативні, вони настільки творчі, вони настільки мудрі і розумні, і наші люди, вони загалом є дуже працьовиті і дуже добрі. І коли вони зрозуміють, що це такий напрямок, який завдяки чому можна розвиватися, можна отримати прибутки, а відтак будуть сплачені податки, а це вже є розвиток регіону. Розгорнутий сюжет дивіться у підсумковому випуску новин. Сільськогосподарський ярмарок відбудеться цієї суботи, 10 листопада, в обласному центрі. Розпочнеться торгівля о 8 ранку на вулиці Прибузькій. Про це розповіла начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. За її словами, на ярмарок, присвячений Дню сільського господарства, торгувати до обласного центру приїдуть виробники з усіх районів Хмельниччини. Розрахуватися банківською карткою за проїзд у громадському транспорті Хмельницького зможуть пасажири після впровадження у місті системи електронного квитка. У міській раді щодо підписання меморандуму з компанією «Віза», яка і запровадить цю систему в обласному центрі. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, розрахунок займатиме кілька секунд. Впровадження електронного квитка відбудеться у три етапи. Оплата за проїзд транспортною або банківською карткою запрацює після встановлення валідатора у всьому громадському транспорті Хмельницького. Що пропонує Віза? Щоб за допомогою будь-якої карточки банківської можна було розрахуватися в транспорті за проїзд, в громадському транспорті. Тобто електронний квиток, який передбачає розрахунок транспортною карточкою спеціальною, можна ще буде розраховуватися і кредитною карточкою будь-якої платіжної системи, не лише Віза. Щодо платних пасажирів, безпосередньо можливості розраховуватися транспортною карточкою чи банківською карточкою, відразу, як тільки будуть стояти валідатори. Голосування на знак протесту проти нового керівництва Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького, котре тиждень тому оголосила актриса театру Раїса Бортнійчук, припинено. За її словами, справою звільнення займається обласна профспілка культури. Та додає, якщо цих дій буде недостатньо, актриса звернеться до суду. Я припинила форму протесту у вигляді голодування, тому що в мене погіршився стан, у мене піднялася температура. І я поки що припинила. Як буде надалі, я ще не вирішила, тому що моя справа по незаконному звільненню, зараз нею займається профспілка. Але наскільки профспілка вільна у своїх діях, ми будемо бачити. Якщо профспілка не зможе чи не побажає, я, звичайно, буду звертатися до суду. Нагадаю, актрису Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького Раїсу Бортнійчук звільнили після завершення її контракту. Жінка вважає, зробили це незаконно. 1 листопада на знак протесту Раїса Бортнійчук вийшла на Хмельницький майдан Незалежності. Жінку підтримали двоє колег.
Закупити тролейбуси з автономним ходом планує комунальне підприємство «Електротранс» у 2019 році. Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, такий транспортний засіб після закінчення контактної мережі може їхати до 20 кілометрів на акумуляторній батареї. Це свого роду якби автобус, але він на так званих акумуляторних батареях. Сьогодні це вже, напевне, на часі і його потрібно впроваджувати в життя, тому що будівництво контактних мереж, воно набагато дороговартісне, чим придбання цих тролейбусів. Щонайменше 5 тролейбусів у 2019 році буде закуплено. Сьогодні у Хмельницькому стартує голосування за проекти від громадськості в рамках програми бюджету участі. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, голосування триватиме до 22 листопада. Нагадаю, цьогоріч на комісії бюджету участі в Хмельницькій міській раді із 102 поданих проєктів відібрали 28. У 2018 році відбулися певні зміни щодо умов подання проєктів. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширило можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Буде можливість проголосувати або застосовуючи систему громадський проєкт Хмельницький, або в відділенні ЦНАПу буде відповідальна особа, яка при вас буде вносити ваші голоси в систему. Мандрівну виставку «Майдан. Простір творчості» відкрили сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила куратор експозиції Марія Фролова. На виставці представили 74 проєкти студентів навчально-творчої майстерні графічного дизайну професора Віталія Шості. Представлені оригінальні експонати з фонду Національного музею Революції Гідності. Проєкт «Майдан. Простір творчості» експонували у Києві, Одесі та Мелітополі. Подробиці з відкриття у наступних випусках новин. Це була остання інформація. Побачимось.